Чорновіла вбили, на вашу думку. Тоді, коли я, коли це все сталося, і я поїхав на те місце, де розвертався цей причеп. Я розумів, що ні ви, ні я ніколи б, ні при яких умовах, ні вночі, ні вранці, ні в день там машину з причепом не розвертали б на цьому місці. Це. Та основна причина, яку я вірю, що він був на, наражений на небезпеку. Чому це сталося? Як ви вважаєте, він був претендентом на вищі, вищу державну якусь посаду? Він міг стати президентом України? Чому його? Я було? не думаю, що він міг би стати, але він заважав, заважав різноманітним силам. Так, і мені тут видається, я не тільки допускаю, що це. Внутрішньоукраїнські порахунки. Навіть так. так Я допускаю, що так як і Гонгадзе Чорновіл, належить до тих порахунків загального масштабу, і, бо він просто. Я я просто запам'ятав ту ситуацію, коли значить був такий період, коли. Мене намагалися з Конгресу української інтелігенції висувати теж на президента. І коли це все дійшло до кучми, ця розмова, ми були у Львові якось. І кучма сказав: то ви вже там домовляйтеся, чи ви драча будете висувати, як мого опонента, чи кого там, значить, що. І тут різко заперечив Чорновіл. Чого драч? Розумієте? І я тоді почув, як куля просвистіла мимо моїх вух. <ріху> тобто я був в такий спосіб в боротьбі за цю владу, за висування на кандидата в президенти, я був врятований від тої неймовірної ситуації, яка могла потрапити і на мою долю.